Популярність контактних лінз в останні роки зросла, оскільки вони є простим і легким замінником окулярів. Та й коригувати зір лінзи можуть ефективніше, запевняють лікарі-офтальмологи. Якщо різниця є між очима, наприклад, це неможливо коригувати окулярами. Наприклад, на одному ось там 6, а на другому 9. В окулярах людина такі зміни не перенесе. В контактних лінзах без жодних питань. Контактні лінзи є м'які, до яких люди, власне, звикли. Ті лінзи, як поки ти вносиш їх, бачиш нормально. Є лінзи нічні, вони вдягаються на ніч, потім зранку ці лінзи знімаються, і людина бачить своїми очима добре цілий день. Щоб отримати максимум комфорту і задоволення від контактних лінз, треба обов'язково слідкувати за їхньою чистотою і не носити довше, ніж рекомендує ваш лікар-офтальмолог. Якщо до цього відноситься аби як, це закінчиться трагедією. Тоді краще носити окуляри. Окулярами собі сам не пошкодиш. Контактними лінзами можна призвести до тяжкої втрати зору, яка потім не відкоригується вже нічим. І навіть, на жаль, оперативними втручаннями іноді. Контактні лінзи зручні далеко не всім, а комусь їх і взагалі використовувати суворо заборонено. Хронічні запальні захворювання очей, якісь певні захворювання психічні, тяжка розумова відсталість, коли людина сама собі може нашкодити і сама себе не проконтролює. Іноді буває індивідуальна непереносимість контактних лінз або розчинів. Багато модниць навіть із 100% зором користуються кольоровими лінзами, щоб змінити відтінок або колір очей. Проте лікарі не радять ними зловживати. Я рекомендую такі лінзи вже з більш підліткового віку. Носити їх постійно? Я проти. Лікарі-офтальмологи не рекомендують самостійно підбирати лінзи через інтернет-магазини. Краще звернутися до фахівця, який при підборі зможе врахувати параметри ваших очей, базову кривизну лінзи, її діаметр, а також умови і режим повсякденного використання лінз.